Лідера терористичного угрупування «Ісламська держава» було ліквідовано. Про це заявили у Білому домі та Пентагоні. За словами його спікера Джона Кірбі, під час операції у сирійській провінції Ідліб американські військовики оточили дім головного терориста у районі міста Атма біля кордону з Туреччиною. В результаті Абу Ібрагім Аль-Хашемі Аль-Кураші убив себе, підірвавши вибухівку. Разом із ним загинуло ще 12 людей, зокрема, родина терориста. Він був рушієм єзидів на північному заході Іраку у 2014 році. Ми всі пам'ятаємо страшні історії масових вбивств і знищення цілого поселення. Тисячі жінок і дівчат продано у рабство, зґвалтовано. І завдяки нашим хоробрим військам цього жахливого ватажка терористів більше немає. ООН висловила занепокоєння щодо повідомлень про загибель цивільних, а також заявила, що треба провести розслідування і знайти тих, хто несе за це відповідальність. Водночас організація схвалила усунення лідера «Ісламської держави». Угруповання скоїло жахливі злочини і принесло трагедію і смерті тисячам чоловіків, жінок і дітей. І ми хочемо скористатися цією нагодою, щоб згадати про жертви та сім'ї жертв тероризму в усьому світі. І звичайно ж, як ви знаєте, ООН загалом дуже підтримує зусилля в боротьбі з Ісламською державою, тому будь-які успіхи слід вітати. В операції взяли участь десантні та бойові гелікоптери, ударні безпілотники, а також близько 2 десятків американських спецпризначенців, які здійснили рейд до будинку, де переховувався головний терорист. Пентагон повідомляє, що із зони операції евакуювали 10 осіб, зокрема і дітей. Також відбувся бій між американськими військовиками та одним із соратників Аль-Кураші і його дружиною. Обох було ліквідовано. Раніше міністр оборони США Ллойд Остін сказав, що операцію планували так, щоб мінімізувати смерті серед цивільних. Проте через складність місії постраждали і невинні люди.